Буде зображено будинок Берліанта, будинок колишній готель Проскурово, зараз де знаходиться фотомузей, і безпосередньо фотограф фотокамерою старовиною великою. Перспектива буде така трошки цікаво подана у вигляді риб'ячого ока. Тут фотографи знають, що це за такий ефект. І буде в монохромній гамі з цікавими відтінками. Знизу будуть дві малі скульптурних форми. Це така собі селфі-зона, де будуть так само старовинні два фотоапарати максимально реалістично подані.